Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 березня. Сьогодні у випуску. Понад 4 тисячі доларів за сприяння. Голова земельної комісії міськради у слідчому ізоляторі. Розстріляли серед білого дня. Активісти говорять про полювання на 20 собак. Для прикордонних районів і бездоріжжя. 13 нових автомобілів отримала поліція Сумщини. 4,5 тисячі доларів – за сприяння у подовженні оренди земельної ділянки. Прокуратура спільно з СБУ та поліцією затримала голову земельної комісії міської ради, який, за інформацією правоохоронців, вимагав від підприємця неправомірну вигоду. Нині обранець у слідчому ізоляторі. На початку березня підприємець, у якого вимагали хабар, звернувся до поліції. Він звернувся до Сумської міської ради про продовження терміну оренди земельної ділянки, а йому, в нього вказаний депутат вимагав 4,5 тисячі доларів за те, щоб це питання пролобіювати, і в подальшому воно було позитивно вирішено. Особисто брати гроші, говорять у прокуратурі, депутат відмовився і обрав посередника. Тоді поліція спільно з прокуратурою та СБУ розгорнули спецоперацію, під час якої і затримали голову комісії та його спільника. Вчора затримано посередника, який отримав від підприємця вказану суму. Після чого у депутата за місцем його мешкання, за місцем роботи, а також в Сумській міській раді проведено низку обшуків, під час яких вилучили документацію, яка має значення для судового розслідування. За даними сайту Сумської міської ради, постійну комісію з питань архітектури, містобудування та регулювання земельних відносин очолює В'ячеслав Степченко. 36-річний депутат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Прокуратура готує повідомлення про підозру за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Затриманому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Тетяна Остіпан, Володимир Спасіонов, АТВ. Визнати незаконним. Сумські активісти оскаржують рішення виконавчого комітету про підвищення вартості проїзду у маршрутках до 5 гривень. Стверджують, рішення безпідставне та неоприлюднене належним чином. Деталі у сюжеті. Позов Олександра Соколова до виконавчого комітету розглядають в окружному адміністративному суді. Рішення виконкому про підвищення вартості проїзду правозахисник називає незаконним і необґрунтованим. У представників мерії інша думка. Відзив ми надали з усіма доказами, які ми вважаємо за необхідне, які у нас були в наявності. Додатково ще ми додамо матеріали до наступного до судового засідання. Натомість позивач готує відповідь на відзив. Говорить, про підвищення ціни і мови бути не може, доки не вивчено пасажиропотік. Чому ми не їздимо по тарифу 3 гривні, несмотря на те, що ми оспорили тариф 4 гривні. Тому що Лисенко вместе зі своїм ручним исполкомом, для того, щоб не дати можливість людям користуватися аргументованим тарифом 3 гривні, приймає нові незаконні рішення о 5 гривнях. І таким образом нам приходиться знову обращатися в суд. Підтримує позов і городянин Валерій Веселов. Переконаний, сумські пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, а міська влада разом з приватними перевізниками порушує закон. По закону я должен в общественном транспорте ездить, тролейбусы, автобусы, маршрутки бесплатно, как пенсионер. Вот. Решение исполкома, которое было принято незаконно суда, исполкома, я присутствовал, они приняли за 10 минут. Сегодня одно. Я обращаюсь ко всем пенсионерам, запомните, что вы ездите бесплатно. Сегодня у нас появились уже достаточно того материала, который обуславливает, что, говорится, Лысенко – это просто вор. Если я могу вам назвать цифру, что годовая у них прибыль только лишь по трем маршрутам составляет где-то 1 700 000. Это только лишь по трем. Потому что есть, говорится, достаточно документы, аргументированные, взятые не наши где-то с потолка, а то есть, говорится, исполком подтвердил сам и перевозчик. Активісти неодноразово звертались до міської влади з проханням встановити безкоштовний проїзд для пенсіонерів. Проте відповідь, говорять, одна – немає коштів. Чому цих грошей немає в бюджеті?
Мой ответ – Лысенко. Воровать меньше надо, и будет хватать и пенсионерам, и на дворы его, евродворы любимые, и на замену коммуникаций. На все будет хватать. Слухання справи Олександра Соколова у позові проти виконавчого комітету по суті відбудеться 26 березня. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Майже два десятки собак жорстоко вбили у селі Великі Вільми, говорять громадські активісти. Тварин розстріляли серед білого дня із дробової зброї. Подробиці у сюжеті. Про майже два десятки вбитих тварин повідомили жителі села Великі Вільми, що у Сумському районі. Говорять, собак відстріляли у суботу біля місцевої ферми. Потім прив'язали мотузками і звезли до ями. Тіла кількох і досі залишаються на місці. Були обнаружені 8 животных с различными, скажем так, повреждениями. Признаки того, что стреляли дробью, присутствуют, потому что мелкие поражения раневых каналов. Вот это такое. Вот сейчас 3 животных вон там лежат, в других местах. Місцеві, які і повідомили про подію, бачили, що стріляли 3 чоловіків. Со слов то, что люди разговаривали, на ферму зашли 3 человека, среди них один из был из, ну, сын одной из доярки. Доярка по имени Жанна объяснила вроде бы о том, что добро дали какие-то зеленые непонятные. Одну собаку гнали вот здесь по проходам, вот туда, то 3 следа сопровождала глубоко, она вот куда-то там не нашли. Убегала, часть, пряталась. Да, пряталась. Поэтому бежала, в некоторых местах ложилась. Видно, что следы крови больше, а потом пошла. У товаристві захисту тварин зазначають, згоди на відстріл ніхто не давав. Такі дії не лише жорстокі, але й протизаконні. Жителі села, які розповіли про випадок, своїх імен не називають, адже бояться втратити роботу. Агрофірма, на території якої вбили собак, основне місце роботи місцевих. На вашій же території, на території агрофірми постріляли собак. Як не може знати територія агрофірми? Керівника нема вашого, ні? Ні, ну були всі з утра. Та ні, ну я це розумію, що а зараз взагалі перерив. Голова фракції партії «УКРОП» у Сумській обласній раді Владислав Луговий, який особисто прибув на місце події, говорить, проблему чотирилапих безхатченків слід вирішувати не зброєю, а стерилізацією. Ми не обійдемо цю проблему ніяк. Її треба вирішувати в комплексі. Перше, це наказувати ті, хто так відноситься до тварин. У нас діють дуже вже нормальні закони, якими можна поставити на місце. Але інше, треба займатися в комплексі стерилізацією. Не тільки по місту Суми, але й по всій області. Бачите, тут 10-15 кілометрів від Сум і таке жахіття. До правоохоронців вже звернулися із заявою про вчинення кримінального правопорушення. Але на місці поліція не знайшла вбитих тварин. Поліція теж не могла з'ясувати, куди поділися ці трупи тварин, якщо вони насправді були. Опитавши місцевих жителів, працівники поліції не змогли встановити, що в селі або за межами села відбувалися якісь постріли. Також ніде не виявили ніяких гільз і слідів пострілів. Проте повідомлення, яке надійшло до поліції, воно зареєстроване. І сьогодні поліція Сумського районного відділу поліції проводить перевірку. Представники партії «УКРОП» тривалий час підтримують Товариство захисту тварин і обіцяють допомогти у цій справі. Ми будемо активно слідити за тим, як продвигається розслідування, як і в цій деревні, так і в місті Суми. Там теж ужасна ситуація по поводу травлі. Я думаю, общественность нас поддержит. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Тринадцять нових автомобілів отримала поліція Сумщини. Це позашляховики, які працюватимуть у прикордонних районах, а також легковики для основних доріг. Важлива та приємна подія для правоохоронців Сумщини. Поліцейські приймають велику партію службового автотранспорту. Усі без винятку машини будуть використовуватися групами швидкого реагування. Національна поліція України для потреб областей, в тому числі і в першу чергу, мабуть, для потреб Сумської області, виділила службовий транспорт. Весь автотранспорт новий, який прийшов обслуговування, готовий до експлуатації.
8 одиниць – «Шкода Рапід» і 5 – «Рено Дастер». Машини замінять застарілі УАЗ та ВАЗ. Позашляховики працюватимуть у прикордонних районах області і в умовах бездоріжжя. Великописарівський район дуже розтягнутий і дуже багато віддалених сел. І автошляхи, як вам відомо, не дуже в гарному стані на даний час. Тому даний автомобіль на даний час майже незамінимий. Машина по прохідності дуже гарна, висока, надійний двигун, новий автомобіль. Легкові автомобілі використають на основних шляхах, а також в приміській і центральній зонах. Одну машину отримують співробітники Сумського районного відділу поліції. Отримуємо ще один автомобіль, який є необхідним для швидкого реагування і обслуговування викликів, які надходять від населення. Шкоди були, вони досить надійні, запчасти на них не такі вже дорогі і економічні за кількістю витрати пального. Завдяки поповненню автопарку поліція Сумщини забезпечена службовим транспортом на 70%. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Загинув під час виконання бойового завдання. 4 роки, як пішов із життя герой України, полковник СБУ і почесний громадянин Сум Олександр Аніщенко. На честь героїчного земляка у місті названі школа і вулиця, а в Київській національній академії СБУ – цілий факультет. Пам'ять жива і серед футзальної спільноти. Вже 2-й рік на честь героя влаштовують меморіальний турнір. Адже спорт був одним із найбільших захоплень у житті Олександра Аніщенка. Учасники турніру шукуються на лінійці в спорткомплексі педагогічного університету. Саме у цьому виші з 87 по 93 роки навчався Олександр Аніщенко. Його тут пам'ятають як сумлінного і старанного студента, спортсмена, який встигав займатися рукопашним боєм та ігровими видами. Спорт любив до безобразия. Поехал в отпуск в Турцию, начал, играл там футбол, травмировался, приехал с гипсом. Ну, это как пример из частной жизни. Он закончил университет, все виды, которыми он занимался, это первый разряд. Это довольно высокий разряд. Наступна віха життя – Служба безпеки України і спецпідрозділ «Альфа». Сумчанину, який загинув на сході під час виконання бойового завдання, посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Це, перш за все, пам'ять. Пам'ять людей, які захищають нашу Україну і взагалі весь світ. Такими людьми ми повинні пишатися. Жалко, що його сьогодні ми не зможемо побачити, але ми будемо завжди його згадувати. Олександр, надзвичайно, я таку просту фразу вживу. Проста і зручна людина була у спілкуванні, надзвичайно відповідальна. Він дуже любив своїх батьків. Першими випробувати свої сили на паркет виходять збірна команда управління СБУ та збірна Інституту фізичної культури педагогічного університету. В очікуванні свого виходу третій учасник турніру – збірна України з футзалу серед команд з вадами зору. Хлопці є досвідченими титулованими спортсменами, мають в активі чимало відзнак і нагород. Виграли чемпіонат світу в минулому році, чемпіонат Європи в 2016 році. Тобто вже підняли планку, яку не можна опускати. Тренери у нас дуже високого рівня, тобто працюємо на тренуваннях. Є парень у нас в команді, який глухонімий, і з ним знаходимо підхід. Тобто вже жестами, там, без слов друг друга розуміємо. Тобто це все з годами приходить. Всі учасники турніру пам'яті Олександра Ніщенка налаштовані на гру рішуче. Зрештою, перше місце видобуває збірна України з вадами зору, друге – Служба безпеки і третє – збірна Інституту фізичної культури. Але це той випадок, коли важливіша участь, ніж перемога, адже людина живе стільки, скільки її пам'ятають. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.